Ти почуєш? Особовий склад в укритті легка. Команда «Ураган». Команда «Ураган». Заряжаємося! Хто працює? Сядка, знайте десь внуку, не ваш, теж дорогою. А тут три сосни і під ними. Да-да. І вглуб туди теж. Да-да-да. Вуха. Дивись. Ага, давай. Вуха. Таке буває. Опускай малыша. Дальше, дальше назад, дальше назад. Дальше назад отбегай. Назад, куда? Выше, выше приподнимай. Давай. Откуда он нахуй, блядь?